Нікому Україну не віддам, собі залишу, дітям і онукам. На вічне щастя чи на вічну муку нікому Україну не віддам. Нікому Україну не віддам. Я душу в неї перелю крилату, я буду з нею в будень і у свято. Нікому Україну не віддам. Поезія, проза та публіцистика. У залі обласної універсальної наукової бібліотеки відбулася творча зустріч з українським поетом, журналістом, нашим земляком Миколою Гриценком. Такі зустрічі емоційно надихають, каже Алла Федорина. Зустріч з Миколою Гриценком – це завжди таке свято. Це свято молодості для мене особисто, тому що коли я ще працювала дуже-дуже давно в газеті «Червоний промінь» обласній і вела поезію, то до мене вперше потрапив лист від студента факультету журналістики Київського державного університету Миколи Гриценка. І я з того часу, я запам'ятала його вірші, і от з того часу ми з ним весь час, знаєте, от підтримуємо такий зв'язочок. Творчий тандем Миколи Гриценка та Валерія Козупиці триває близько 30 років, розповідає композитор. Дуже гостро чує слово, яке сьогодні потрібно Україні, яке сьогодні потрібно суспільству для того, щоб ми будували зовсім нову велику європейську українську державу. Микола Гриценко народився у селі Тимчанки Недрагалівського району. Нині мешкає у столиці. Втім, переконує, натхнення черпає в простих, здавалося б, речах. Спілкування між людьми, підтримка людьми одне одного. І словом, і поезією, особливо творчістю. На моє велике переконання, це дуже-дуже потрібно зараз. Це моя рідна Сумщина, тим більше я тут давно не був. Я завжди починаю з Недрагайлова, це моя батьківщина найближча, де я народився. Вчора в мене була зустріч з читачами в Недрагайлові, а сьогодні в Сумах. В рамках зустрічі звучали вірші Миколи Гриценка, покладені на музику. Ти мужньою була у всі віки, ти армія і доблесті, і слави, стають на захист нові козаки, на захист української держави, стають на захист нові козаки, на захист української держави, мій брат. України армії солдат, мій брат, він доброволець і комбат, мій брат, із роду гинних соколят, мій брат, мій брат. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.